Вітаю вас, шановні, я Макс з магазину Макс Тойс, і сьогодні я вас запрошую подивитися разом зі мною ось такий от пакунок із іграшками, який надійшов у минулій розпаковці. Я ще його не дивився, не скажу, що мене не цікаво, просто не було часу. Але все ж таки пропоную це зараз зробити і сподіваюся, що можливо щось цікаве ми тут знайдемо. Відразу, що надійшло до руки, це в нас оса Marvel, наскільки я пам'ятаю, так, то Marvel, McDonald's. І, в принципі, така серія вже в нас була в магазині, тому не будемо приділяти їй багато часу та уваги. Так, далі в нас йде Buzz Toy Story. Я навіть вже знаю, кому буде це цікаво. Так, цього персонажа я не пам'ятаю, тому просто покажу, що він є. Так, і зараз, що хочу наголосити, що я не буду, конечно, я не буду це перевіряти щодо наявності штампів, але наскільки це все... Перепрошую, але мені здалося, що в мене щось на носі. Не буду перевіряти наявність штампів, але наскільки я знаю, що вони всі повинні бути фермові. Так, далі в нас Шеггі, Скубі-Ду. Так, ну, буду намагатися витаскувати те, що якось щось знайоме. Ну, цього теж я не пам'ятаю, хто саме такий, але доволі часто він потрапляв на очі. Так, мені здається, його якось Люм'єр, чи як? Це свічка з мультика «Красуня та чудовисько». Далі. Ну, це із серії «Свінка Пеппа», то таке, як особисто на мене, хоча, наскільки я знаю, дуже багато шанувальників цієї франшизи. Цього, як звати, не знаю і не дуже хочеться дізнаватися. Це «Макдональдс». Так, ще є «Інвалід». Окремо їх треба кудись складати. Сподіваюся, інвалідів буде не так багато. Так, ну хто це такий, мені невідомо, але виглядає кумедно, можна так сказати. Так, це мені здається із серії а-ля Бен 10, мабуть. Знак на груді натякає на це. Так, ну цього я вже бачив, він без обличчя. Тому поки піде у сторінку. Так, Луїджі, але мені здається, що це Макдональдс. На жаль, це так. А хотілося б, щоб був без Макдональдса. Ну, якась коняка. Даже рухаються ноги. Діті, дайте, ну хто це такий, мені також невідомо. Тому буду просто вам показувати, що це таке є. Якийсь хлопчик. Насправді їх майже всіх, я вважаю, вдасться впізнати, опізнати. Дональд, коли вони всі потраплять до сайту магазину. Але на теперішній час, яке лупоглаза, але на теперішній час багатьох з них я не маю гадки, хто саме це такий. О, ну дуже мила кішечка. І тут такі от журнали в неї. Ага, якщо цікаво, рухається голова.
і в результаті чого рухається цей монітор. Так, монітор. Так, якась мила чашечка. І також кіс-кіс. Також рухома. Дональд у самбрера. Схоже на цей мульт «Троє кабельєра». Так, якщо я не помиляюся, то її звати Ліза, мабуть, із «Сімпсонів». Я не дуже великий фанат цієї франшизи. Я знаю остаточно, що є Барт, є Гомер, а інші, ну от Красті, якщо клоуна знаю. Так, ну це якийсь у нас співак, мабуть, даже зазначено, хто саме. One Direction. Я можу помилятися, але цей гурт вже давно розпався, мабуть. Але мені так здається, ще на початку 2000-х. Мабуть, я можу і помилятися, але я до сих пір натикаюся на інформацію, книжки та фігурки One Direction. Якщо я помиляюся, пишіть в коментарях. Хоча я не скажу, що це буде корисна інформація для мене. Сільвестер енд Твіті. Так, хто це в нас такий? О, а це вже, сказати, більш цікава для мене фігурка. Це Гаргулія, але я також не скажу, як звати цього персонажа. Знаю, що із Гаргулій мультика. І це в нас 90-ті. Так, також є троль. Є якийсь американський футболіст. Цілий. Левеня із Короля Льва. Також футболіст. І вони, скоріш за все, підуть одним лотом. Смурфик. Так, черговий троль та якась кішечка. Ото така зовсім маличовка. Так, якщо я не помиляюся, це в нас марсіанин. Ох, йо, який він брудний. Так, щоб зараз не запачкатися самому. І потім бруднити всі подальші іграшки. Так, ну, цього я якось бачив на книжках, але також не пам'ятаю, як його звуть. Далі в нас якась машинка із обличчям. Черговий Сімпсон, жіна Гомера, і я... Марш, от, згадав, як її звати. Так, і далі в нас знов якась велика фігурка. Ну, це в нас по типу полісмен, серія типу екшенмен. Тут навіть, можливо, якийсь рюкзачок цепляється, щось робить. Він рухомий в деяких містах, але таке, не скажу, що дуже круте, і не те, що я прям чекав на нього, але є. Взагалі не маю уяви, хто це такий.
Оце от крутизна. Так, наліпку ми знімемо. І це в нас маска. Оце, як на мене, дуже крутецька фігурка. І він ще стає як на такій великій букві М. Оце крутізна. От таких би побільше, було б супер. Так, далі в нас Джек Спероу. Дуже схожий на нього. Це мені... Ні, не буду намагатися вгадати, як саме звуться ці фігурки. Так, ну це кіт у шляпі, мабуть, так його звуть. Cat in Hat, як-то якось так. Теж іноді натикаюсь на цю назву, але я не дивився ані жодного мультику, ні книжки, де він присутній. Далматинець, щеня в кепочці. Я сподіваюся, що вона його, а не просто приклеєна. Ну так, тому що в нього подальше голова, як у монстра Франкенштейна. Міньйон. Пасіпака, во, згадав, як вони українською мовою. Так, ну це якийсь монстр, який теж мені невідомо, хто самий. Так, ну, ще одна фігурка із серії, як цей був поцілунок. Це в нас U-Rock. А, ну так, це типу кам'яняка такий із кустиками. То таке пожежник. Якийсь силач від Hasbro, Level. Мабуть, це якийсь реслер, але з якоїсь дуже дитячої серії, мабуть. Так, ну це... Воно їздить, але нічого не робить. Схоже на черепаху із Маріо, але не факт, що це воно так і є. Хоча так, Нінтендо, хоча і Макдональдс присутні, то да, це із Маріо. Ще одна фігурка База від Той Сторі, знову Смурф. Оце вже краще, як на мене. Хоча також Макдональдс. 22-й рік. Ну так, оскільки завдяки московитам в нас 22-й рік, можна сказати, що випав, то що було в Макдональдсі, невідомо. Який саме Хеппі Міл. От така от була от серія «Грибки на машинках». Так, ну це в нас Ізюм. Серія 80-х років, наскільки я пам'ятаю. Там вони, оце як на роликах, також вони з музикальними інструментами. Так, ще один із Маріо. Не пам'ятаю, як його звати. Це 17-й рік. Так, хто в нас таке? Якась кішечка. Кішечка. І я покладу окремо, щоб... Кішечка, до речі, від Тонка Корпорейшн, а який саме рік не зазначено. Але, наскільки я пам'ятаю, Тонка доволі стара фірма. Так, ну один вагончик, який не має коліс, ані рельс. Так, його сюди.
індіянець із луком. Черговий посіпака. Це Макдональдс, наскільки я пам'ятаю. Опс, щоб все це не впало. Так, собака. Собака із якимись поясами. Брелок в стилі Майнкрафту. Не дуже, як на мене. Ну і якийсь а-ля клоун. І, можливо, він десь на чомусь повинен сидіти, оскільки є все ж таки в певному місці дирочки. Так, йдемо далі. Безногий. І мені здається, що це теж із серії Скубі-Ду. Черговий Баз. Якийсь, типа, мотоцикліст. Але нічого немає, на чому він мав би сидіти. Залишимо його так. Так, це у нас Аріель з ногами. Далі йдуть маленькі мавпенята. Далі кішечки. Пінгвиньонок і знову якась кішечка із крилами. Насправді я маю сумніви, що оця от мілочовка, ну саме отака от з'явиться в асортименті магазину, але мабуть чому і ні. Зараз мені важко відповісти на це питання насправді. Черговий далматін. Схоже на морського лева. Знову дрібничка. Ох, який гарний дракон. Можливо, і морський. Чомусь мені здається оцей от синій колір. Так, ну в нас вже залишилось баран з крилишками. Кішечка. Якийсь чоловік. Знов кішечка. Так, і що я бачу наприкінці? Ну, якась машинка. Те, що шолом американського футболіста, він, скоріш за все, окремо так і має бути. Є вже дві пари крил. Є якась частина. Ні, це не частина, це, мабуть, пістолет. Але він не підходить для цього вояки. Ну, кудись його, можливо, присунемо. Оскільки ще якісь деталі, невідомо від чого. Це мені здається, якби Бейблейди, щось таке. І, можливо, тут є якась фігурка, яка на нього становиться. Так, це якась підставка від Бургер Кінга. Також сподіваюся, що щось. І все, в нас пакунок вже закінчився. Ха-ха, і ще десяток коліс. Шини, резина, три диска і біля десятка резини. Що ж, отака в нас видалася не те, що розпаковка, а перегляд цього пакунку.
Наскільки вам було цікаво чи ні, ви можете зазначити, залишити вподобайку, підписавшись та залишивши коментар у коментарях. Більша часть цих фігурок все ж таки піде на продаж. Це все ви зможете побачити, заходячи по посиланням, які знаходяться в описі відео. Отак от. І цей магазин, і розділ, і по іграшкам, але не тільки іграшки, є багато чого іншого, що, я сподіваюсь, вас може зацікавити. Також будуть посилання на Instagram, тому якщо ви хочете бути в курсі всіх новин, що в нас проходять, підписуйтесь, буду дуже вдячний. А наразі в нас це все. Дякую, що додивилися. До побачення. Пока-пока. Слава Україні!